До слова запрошується директор школи Позива Ігор Володимирович. Доброго дня, шановна громада, любі діти, батьки, дідусі, бабусі, запрошені гості. Хочу сказати, що це щемливе свято закінчення навчального року, свято останнього дзвінка. Кожного разу всі чекають з нетерпінням, і, мабуть, воно є одним із таких найбільш очікуваних свят у шкільному житті. Сьогодні прозвучить останній дзвінок. Для когось він буде вперше, як для наших любих першокласників, які подолали перший свій рубіж, успішно, до речі. Для когось цей дзвінок ознаменує початок величезних, велетенських літніх канікул, на яких можна буде відпочити, набратися сил разом з родинами, сім'ями. І з наступного року на 1 вересня з новими силами з'явитися на навчання. Ну і, звичайно ж, найбільш такий хвилюючий останній дзвоник сьогодні для особливої категорії наших дітей – це наших випускників, який ознаменує для наших дітей 11 класу, я називаю поки що ваші дітьми, маю на це право. Да. Зважаючи на те, що для вас він буде дзвінком, у який оголосить, мабуть, про завершення безтурботного дитинства і крок до дорослого життя. Лякатися цього не треба, але розуміти, що веселощі ще будуть, буде студентське життя, будуть родини. І пам'ятати саме головне – досягати успіхів до поставленої мети, йти наполегливо, підтримка у вас завжди буде. І пам'ятати, що завжди вас чекають за рідним порогом ваші батьки. Ну і, звичайно, наш педагогічний колектив. Я вважаю, що для вас ця школа стала сім'єю, а тому ми ж теж чекатимо вас завжди радо в гості. Тож, вітаю всіх ще раз із цим днем. І бажаю всім успіхів, благополуччя, сімейного затишку і мирного неба.